Розділ 15, Кампрон. Французький читач хоче, щоб до нього ставились з повагою, і тому чи не найпрекрасніше з усіх сказаних французом слів не може бути повторене тут? Історію заборонено вносити елемент величності. На наш страх і риск, ми порушуємо цю заборону. Отож між тими гігантами був один титан Камброн вимовити це слово, а тоді померти. Що є величнішого? Бажати смерті те саме, що й вмерти. І ця людина невинна, що, бувши розстріляна картечю, вона все ж таки пережила себе. Людина, яка виграла бій при ватерло, це не розбитий Наполеон, це не Велінгтон, що відступав о четвертій і був у розпачі о п'ятій годині, це не Блюхер, який зовсім не бився. Людина, що виграла бій під ватерло це камброн, вразити таким словом грім, який убиває вас це значить перемогти, дати таку відповідь катастрофі, сказати це долі. Покласти такий фундамент під майбутнього лева. Кинути цю репліку дощеві, що падав уночі, зрадниці стіні гугмона, Огенські дорозі у виїмці. запізненню груші, прибуттю блюхера, бути іронічним у своїй могилі, зробити так, щоб залишитися на ногах і, впавши, утопити у двох складах усю європейську коаліцію, запропонувати королям нужники. Відомі вже й Цезарям зробити останні слів, додавши до нього французький блиск першим, зухвало закінчити ватерло карнавалом, Леоніда доповнити рабле, резюмувати перемогу в одному прекрасному слові, що його неможливо вимовити втратити позицію, але зберегти себе для історії, після такої різанини мати на своєму боці насмішників це колосально. Це образа грому. Це досягає величі асхіла. Слово Камброна здається переломом це перелом грудної кістки презирством. Це вибух від надміру агонії. Хто переміг? Чи не Велінгтон? Ні. Без Блюхера він би пропав. Чи не блюхер? Ні. Якби Велінгтон не розпочав, блюхер не міг би докінчити. Камброн. Цей випадковий перехожий останньої години, цей нікому невідомий солдат, ця нескінченно мала частинка війни, почуває, що тут криється брехня, брехня в катастрофі, вдвоє через те болісніша, і в той момент, коли це приводить його до крайньої люті, йому пропонується такий глум, як життя як його не підскочити. Усі вони тут, усі королі Європи, щасливі полководці юпітери громовершці, у них сто тисяч переможних солдат, а за ними ще сто тисяч мільйон. Їхні гармати із запаленими гнотами роззявили свої пащі. Під їхньою п'ятою Імператорська гвардія і Велика Армія, щойно вони роздавили Наполеона, залишається тільки Камброн. Протестувати залишився тільки цей земляний черв'як. Протестуватиме. Він шукає слова, як шукають шпагу, він запінився від люті, і ця піна слово. Перед цією дивною і зовсім невидатною перемогою, перед цією перемогою без переможців він у розпачі випростовується, він зазнає на собі безмежне значення її, але констатує її нікчемність він більше, ніж плює на неї. І під тиском кількості, сили та матерії знаходить у своїй душі вираз екскременти сказати так, зробити так, знайти це повторюємо значить бути переможцем. Цієї фатальної хвилини в цю невідому людину ввійшов дух великих днів. Камброн знайшов слово для ватерло, як Руже де Ліль знайшов Марсельєзу. Натхненний небом. Порив божественного урагану зірвався і пронизав цих людей. Вони здригнулися, і один проспівав величну пісню, а в другого вихопився жахливий крик. Це слово титанічної зневаги Камброн кидає не самій Європі в ім'я імперії. Цього було б мало. Він кидає його минулому в ім'я революції. Його чують. І в Камброні впізнають стару душу велетнів. Здається, це говорить Дантон або рикає клебер. У відповідь на слово камброна англійський голос сказав Плі. Батареї блиснули. Горб затрусився. Усі ці бронзові роти виригнули останній страшний залп картечі. Покотився густий дим, злегка побілений місяцем на сході. А коли дим розвіявся, не було вже нічого. Ці останні грізні залишки були знищені. Гвардія загинула, чотири стіни живого редуту лежали на землі, тільки подекуди, серед трупів, помічалось здригання так, французькі легіони, величніші ніж легіони римські, загинули на Монсенжані, на промоклій від та крові землі. Серед похмурих хлібів там, де весело посвистуючи та поганяючи свого коня щодня о четвертій ранку проїздить Жозеф, що служить на нівельській поштовій кареті. Розділ 16. Квот Лібрас індуче. Скільки важить полководець. Бій під ватерло це загадка. Для тих, хто виграв його, він неясний. Так само, як і для тих, хто його програв. Для Наполеона він паніка. Блюхер бачить у ньому саму стрільбу. Велінгтон не розуміє в ньому нічого. Гляньте на рапорти Бюлетені туманні. Коментарі плутані. Одні мимрять, другі белькотять. Жоміні поділяє бій при Ватерло на чотири моменти. Мюфлінг роздрібнює його на три періоди. Тільки Шаррас, раз, хоч де в чому його оцінка і розбігається з нашою, своїм вірним поглядом охопив характерні лінії цієї катастрофи людського генія, що змагався з божественною долею. Вся решта істориків засліплені і, Будучи засліпленими, ходять навпомацки. Справді то був грозовий день день зруйнування військової монархії, яка, на великий подив царів, завалюючись, потягла за собою всі царства, падіння сили, розгром війни, у цій події, що на ній лежить печать надлюдської необхідності, роль людей ніщо. Відібрати ватерло від Велінгтона та Блюхера, чи значить це позбавити чогось Англію і Німеччину? Ні. В проблемі Ватерло ні славна Англія, ні велична Німеччина, ні при чому. Хвалити небо народи великі, незалежно від сумних авантюр меча. Ні Німеччина, ні Англія, ні Франція не вміщуються в піхви? У ту епоху, коли ватерло було лишень брязкотом шабель. Німеччина мала гете, вищого за Блюхера, і Англія Байрона, вищого за Велінгтона. Нашому сторіччю властивий широкий розвиток ідей, і в цій світовій зорі чудово грають промені Німеччини та Англії, вони величні, тому що вони мислять спричинюване ними піднесення рівня цивілізації властиве їм воно залежить від них самих, а не від якогось випадку. Джерело їхнього звеличення в дев'ятнадцятому сторіччі зовсім не ватерло. Раптове зростання після перемоги знають тільки варварські народи, це тимчасова щаславність потоків, які розливаються після бурі. Народи цивілізовані, особливо в наш час, не підносяться і не занепадають у наслідок удач чи невдач якогось полководця, їхня питома вага в людському роді. Внаслідок чогось більшого, ніж одна якась битва, їхня честь дякувати Богу, їхня гідність, їхні знання, їхня геніальність, не цифри, на які герої та завойовники ці гравці можуть ставити під час лотереї боїв програний бій часто дає виграш прогресові, менше слави більше волі. Замовкає барабан слово бере розум. Це гра, в якій виграє той. Хто програє? Розгляньмо ж ватерло спокійно, з двох боків віддамо випадковості те, що належить випадковості, і Богу те, що належить Богу. Що ж таке ватерло? Перемога? Ні, це сумнівний виграш Виграла Європа, сплатила Франція. Не дуже то варто було ставити там лева. Ватерло все ж таки найдивніша зустріч відома в історії Наполеон і Веллінгтон це не вороги, це протилежності, Бог, якому до уподоби антитези не створив жодного разючішого контрасту і незвичайнішої очної ставки, з одного боку точність, заобачливість, геометричний розрахунок, розважливість, забезпечений відступ, приготовані резерви. Вперта холоднокровність, непохитна методичність, стратегія, яка використовує рельєф ґрунту, тактика, що врівноважує батальйони, різанина затвердо наміченим планом, війна, регульована з годинником в руці, нічого такого, що з доброї волі покладається на випадковість, класична стара відвага, абсолютна розміреність з другого боку. Інтуїція, вгадування, військова оригінальність, надлюдський інстинкт, палкий зір, щось таке, що бачить, як орел, і вражає, як блискавка, дивовижне мистецтво, зневажливій нестримності, всі таємниці глибокої душі, спілкування з долею, ріки, рівнини, ліси, горби, до яких ставляться вимоги і певною мірою змушують коритися. Деспот, що намагається підкорити своїй тиранії навіть поле бою, віра в свою щасливу зорю, з'єднана із знанням стратегії, віра, що збільшує його, але і перешкоджає йому. Велінгтон був баремом війни, Наполеон, її Мікеланджело, і на цей раз розрахунок переміг генія. З обох сторін дожидалися когось. Успіх мав той. Хто точно розрахував Наполеон дожидав груші. той не прийшов. Велінгтон дожидав блюхера. Той прийшов. Велінгтон це класична війна, що бере свій реванш. На світанку своєї слави Бонапарт зустрів його в Англії і завдав йому жорстокої поразки, стара сова втекла від молодого шуліки. Стара тактика була не тільки розбита, але й ображена. Хто такий був цей 26-річний корсиканець, що являв собою цей блискучий неук, який, маючи все проти себе і нічого на своєму боці, без харчових і бойових запасів, без гармат, без взуття, майже без зброї, із жменькою людей кинувся на з'єднану в Коаліцію Європу і безглуздо здобував перемоги в неможливих умовах. Звідки взявся цей нищівний безумець, який, майже не зводячи духу, маючи в руках одну й ту ж кубку бійців, одну по одній стер на порох п'ять армій німецького імператора, звалив больє на альвінці, вурмзера на больє, Меласа на Вурмзера, Мака на Меласа? Хто цей новак у війні, що має зухвалість світила? Військова академічна школа відлучила і зреклася його, звідси необлаганна злостивість старого Цезаризму проти нового, звичайної шаблі проти блискучого меча, шахової дошки проти генія. 18 червня 1815 року ця злостивість мала останнє слово і поверх лодії Монтебелло, Монтенота Маної Маренго, Аркола, написала Ватерло Тріумф середніх людей, приємний для більшості. На схилі своєї слави Наполеон знову зустрівся з молодим вурмзером. І дійсно, щоб мати вурмзера, досить побілити волосся Велінгтонові. Ватерло це першорядний бій, виграний другорядним полководцем. У бою при Ватерло треба дивуватись англії, англійській твердості, англійській рішучості. Англійській крові. Найпрекрасніше, що мала вона там, це вона сама. Хай же вона не гнівається. Це не полководець її, а її армія. Велінгтон у листі до Лорда Басерста з дивовижно великою невдячністю заявляє, що його армія, армія, яка билася 18 червня 1815 року, була гідною зневаги. Що думають про це страшні сток, зариті на полях під ватерло? Англія до себе у порівнянні з Велінгтоном ставилась занадто скромно зробити Велінгтона таким великим значить зменшити Англію. Велінгтон герой такий же, як і всякий інший. Ці сірі шотландці, ця гвардійська кавалерія, ці полки Мейтленда і Мітчеля, ця піхота Пека і Кемпта. Це кіннота Понсомбі і Сомерсета, ці верховинці, що під картетчю грають на дудці, ці батальйони Ріланда, ці зовсім недосвідчені новобранці, які, ледве вміючи поводитись з мушкетом, тримаються проти старих воїнів Еслінга і Ріволі. Ось що велике. Велінгтон був стійкий. В цьому його заслуга. І ми не відбираємо її в нього. Але й найостанніший з його піхотинців і кавалеристів був такий же твердий, як і він сам. «Iron Soldier» вартий «Iron Duke». Залізний солдат, вартий залізного герцога. Щодо нас, то всі наші похвали стосуються англійського солдата, англійської армії, англійського народу. Якщо трофеї є, то трофейці належать Англії. На ватерлоській колоні справедливіше було б поставити статую народу замість статуї окремої людини. Але ця велика Англія розгнівається за те, що ми кажемо тут. Після свого 1688 і нашого 1789 року вона все ще зберегла феодальні ілюзії вона вірить у спадковість і ієрархію. Цей народ якого ніхто не перевершує ні могутністю, ні славою, поважає себе як націю, а не як народ, як народ він охоче підкоряється і бере собі за проводаря якогось лорда. Як робітник він дозволяє зневажати себе, як солдат дозволяє бити себе киями. Ми пам'ятаємо, як після інкарманського бою лорд Раглан не міг згадати у своєму звіті імені одного сержанта. Що врятував, здається, цілу армію, бо англійська військова ієрархія не припускає, щоб у рапорті називали героїв, які мають чин нижчий за офіцерський. Але в таких боях, як при Ватерло, найбільше дивує надзвичайна майстерність випадковості дощ уночі, гугмонський мур, огінська дорога у виїмці, груші, що не чує гарматних пострілів, провідник Наполеона, який обманює його. Провідник білова, що показує йому найкращий шлях, всі ці вирішні події влаштовані чудово. В цілому під Ватерло, скажемо ми, було більше різанини, ніж бою. З усіх боїв ватерло мало найменший фронт армії у порівнянні з кількістю бійців у Наполеона три чверті льє, у Велінгтона пів льє, бійців з обох сторін було по 72 тисячі. Така густість і спричинилася до такого нищення людей. Зроблено такі розрахунки і встановлено такі пропорції Втрати людьми під Аустерліцем. у французів 14%, у росіян 30%, у австрійців 44%. під ваграмом у французів 13%, у австрійців 14%. під Бородіном, у французів 37%. У росіян 44. Під Бауценом у французів 13%. у росіян і прусаків 14%. Під ватерло у французів 56 у союзників 31 у середньому під ватерло 41 144 тисячі бійців, 60 тисяч убитих. Тепер на ватерлоському полі спокій, властивий землі. Нечулій опорі людини, і воно схоже на всяку іншу рівнину. А втім, вночі над полем підіймається примарний туман, і коли подорожній, що гулятиме там, почне придивлятись та дослухатись, мріяти, як вергілій на похмурих філіппінських рівнинах, то його охопить галюцинація і йому ввижатиметься день катастрофи. Жахливе 18 червня оживе знову. Насипаний під пам'ятником горб розвіється, Лев той зникне, поле бою набуде свого колишнього вигляду, на рівнині хвилюватимуться лінії піхоти, на обрії галопом проноситиметься кавалерія. Переляканий мрійник побачить блиски шабель, поблиски багнетів, полум'я бомб, потворні переливи грому. Він почує, неначе хрипіння в глибині могили, неясний гамір примарного бою. Онтітіні це гренадери, там блищить токірасири, цей скелет Наполеон, той Велінгтон. Все це не існує вже більше, але все ще стикається і б'ється. Рови багряніють, дерева тремтять, шаленство доходить до самих хмар. І, здається, всі ці зловісні висоти Монсенжан, гугмон, фрішмон, паплот, плансенуа невиразно видніючись у темряві, вкороновані вихорами привидів, що винищують одні одних. Розділ 17 чи треба знаходити щось добре у Ватерло? Існує дуже поважна ліберальна школа, що не відчуває ніякої ненависті до ватерло. Ми до неї не належимо. Для нас ватерло дата фатальна для волі. Що з такого яйця вилупиться такий Орел, цього звичайно чекати було не можна? Ватерло, коли подивитись на це питання з найвищого погляду. Є, безперечно, перемога контрреволюції це Європа проти Франції, це Петербург, Берлін і Відень проти Парижа, це статус кво проти ініціативи, це 14 липня 1789 року, атаковане через 12 березня 1815 року. Це тривога монархій перед невгамовним бунтарством французів. Погасити нарешті цей численний народ. Що 26 років перебував у стані вулканічного вибуху, ось про що мріяли. Брауншвейги солідаризувалися з Нассау, з Романовими, з Гогенцолернами, з Габсбургами, з бурбонами на крилах своїх ватерло несе божественне право. Правда, імперія була деспотичною, а тому королівська влада силою природної реакції мимохідь мусила бути ліберальною. Із Ватерло, на превеликий жаль переможців і проти їхнього бажання, вийшов конституційний лад. Справа в тому, що дійсно перемогти революцію не можна, і, бувши наперед визначеною та абсолютно неминучою, вона завжди з'являється знову перед Ватерло в особі Бонапарта, що перекидає старі трони, після Ватерло в особі Луї XVIII, який дає хартію і терпить її. Бонапарт садовить на неаполітанський трон поштаря, а на шведський сержанта, користуючись нерівності, щоб довести рівність. Луї XVIII в Сент Уені підписує декларацію прав людини. Якщо ви хочете уявити собі, що таке революція, назовіть її прогресом, а хочете уявити собі, що таке прогрес, назовіть його завтра завтра непереможно робить свою справу. І робить її від сьогодні ж. Якимось дивним способом воно завжди доходить своєї мети. Велінгтона воно використовує для того, щоб сфуа, який був тільки солдатом, зробити оратора. Фуа падає при гугмоні і, підвівшися, сходить на трибуну. Так діє прогрес. Для цього робітника не буває поганого знаряддя – для своєї божественної роботи він без жодного замішання пристосовує і чоловіка, який переступив через Альпи, і хворого старого, що плентається до могили. Він використовує і подагрика, і завойовника. Ватерло, поклавши край руйнуванню європейських тронів мечем, єдиним своїм наслідком мало продовження революційної роботи іншим способом воїни. Закінчили свою справу. Тепер прийшла черга мислителів сторіччя, що його ватерло хотіло спинити, переступило через нього і пішло далі своєю дорогою. Свобода перемогла цю зловісну перемогу. Зрештою, безперечно, те, що здобуло собі тріумф під ватерло, те, що всміхалося за спиною Велінгтона, те, що принесло йому маршальські жезли всієї Європи. В тому числі нібито і Франції, те, що весело котило візки з землею, повною скелетів, і насипало з неї горб під левом, те, що переможно насипало на п'єдесталі його дату, 18 червня 1815 року, те, що надихало Блюхера, коли він рубав розгромлену армію, те, що з Плато Монсен-Жан нахилялось над Францією, як над своєю здобиччю, то була контрреволюція. Це контрреволюція шептала підле слово, розчленування. Прибувши до Парижа, вона зблизька побачила кратер. Вона відчула, що цей попіл пече їй ноги, і передумала. Вона знову стала белькотати прохартію. Будьмо бачити у ватерло тільки те, що є в ньому, умисно даної свободи ані трохи. Контрреволюція мимохідь була ліберальною. Так само як у відповідних обставинах Наполеон мимохідь був революціонером, 18 червня 1815 року кінний Робесп'єр Наполеон був вибитий з сідла.